Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, шановні українці, питання виборчої системи – це питання настільки важливе, що подивіться, в залі вон навіть з'явилися наші колеги Живаго і Хомутинник. Чому вони з'явилися в цьому залі? Тому що, очевидно, як і більшість з вас, вони хочуть змін в країні. Ми зараз стоїмо із Костянтином Живаго. І я йому розказую, що вчора зустрічався із прем'єром Гройсманом і домовилися про те, що 15% від підвищення тарифів на залізничні перевезення підуть на те, щоб купувати український метал у наших металургів і потім робити українські електрички, а не імпортні БУ електрички переводити в Україну. Тому реальна боротьба з корупцією – це не по вершках скакати, антикорупційні суди чи ще що-небудь, а це подолання бідності, створення нових робочих місць, більше роботи, більше зарплати, щоб і на підприємствах Живаго, і Хомутинника, і Ахметова, і Коломойського, і на всіх підприємствах в Україні українці отримали достойну зарплату, щоб держава давала дешеві кредити, продавала продукцію українського виробництва за кордон, щоб за бюджетні гроші купувалася українська, а не імпортна продукція. І тому ми не лобіюємо інтереси чи Живаго, чи когось іншого. Ми лобіюємо інтереси українців. Ми хочемо, щоб українські люди, які працюють на наших українських підприємствах, отримали достойну зарплату, годували свою сім'ю. Тому ми пробиваємо тут закон. І я звертаюсь до всіх підтримати наш закон. Купуй українське, плати українцям для того, щоб українські люди мали роботу, достойну зарплату, щоб платили податки до місцевих бюджетів. Оце і є справжня боротьба з корупцією. Усе інше – брехня. Левченко передає слово для виступу Андрію Іллєнку.